Артеміда. Так у НАСА назвали програму з висадки астронавтів на місяць у 2024 році. Ця давньогрецька богиня була сестрою бога Аполлона, зазначили у космічному відомстві. І саме його ім'я мала перша місячна програма США 60-70-х років минулого століття. Напередодні президент Сполучених Штатів Дональд Трамп вирішив збільшити бюджет програм з освоєння супутника Землі. Запит із відповідною пропозицією він уже подав на розгляд Конгресу. Для вивчення місяця очільник Білого Дому хоче виділити ще 1 600 000 000 000 доларів. Це додатково до 21 мільярда, що його він раніше запропонував надати на фінансування НАСА у 2020 році.